тематика, знову хочу бачити нікого. Думаєш, ти круче, якщо дратися в сохо. Думаєш, ти круче, якщо трахать аби кого. Але це важко лікується, парні папіломи. Для мене незнайома, рости на районі. І коли ламає кості, корчиться від болі. Заломи на фрусах моєї лінії долоні. Братик закохався, він давненько в цьому тоне. Що там в нас на фоні, коли сцена після титрів? Керуюся трояндою, це троянда моїх вітрів. Залишуся надовго, переверну цифру 8. В тебе все вийде, малий, чого ти такий кислий? Чи ти такий кислий? Я занадто добрий, як мішання, грізлі. Ці рідкі про мене, ці рідкі про моїх близьких. Хочеш там пораду, чисти телефонні списки. Нахуй з братом ділить миску. Він залишить м'якіш, буде доїдать обгризки. Шишки. Сформувалася віддишка. Мама так не хоче, щоб залишився без вишки. Проте на зявчі ранку мама хоче дати ранку. Вона лише дати ранку. Йо, блад мой, гіремай. Бажанням стати першим. Будуть мене в школі втикати, як Дюк і Генджі. Назва люди Годжі стає Need Your Attention. Вже абсолютно виріс, ні для кого я не менше. Що? Ні для кого я не менше. Міста Канчик, вони перші. Перший. Вже забуде дімінечі. Я в Криму проведу ще не один вечір. Проживаємо по двірях ці картини в масла. Спроба виділятись, бути як бастар. Дев'ята аркана, пустельника WhatsApp. Досить розмов, це мій час щось поміняти. Що там в нас на фоні, коли сцена після титрів? Керуюся трояндою, це троянда моїх вітрів. Залишуся надовго, переверну цифру 8. В тебе все вийде, малий, чого ти такий кислий? Чи ти такий кислий? Я занадто добрий, як мішання, грізлі. Ці рідкі про мене, ці рідкі про моїх близьких. Хочеш там пораду, чисти телефонні списки. Чисти телефонні списки. Чисти телефонні списки. Чисти телефонні списки. Проте на зявчі ранку мама хоче дати ранку. Вона лише взяти ранку. Стільки думок, я іграшка банки. Проте на зявчі ранку мама хоче дати ранку. Вона лише взяти ранку. Стільки думок, я іграшка банки.